Формадол. Забудь про головний біль. На українському столі традиційно найпопулярніша каша. Ну, гречка. Гречка. Найчастіше це гречка. Гречку люблять всі, і дорослі, і малі. Зараз у аграрії фінальні акорди збору гречки. І ціни на неї, як і прогнозували, поповзли донизу. Зараз кіло гречки можна купити десь за 75-80 гривень за кілограм. Економіст Олег Пензен пояснює, чому. Цього року є достатньо непоганий врожай. Гречки є надлишком, але це не є добре. Вже ціна нижче собі вартості виробництва гречки. І вони гречку не посадять. І ми на наступний рік будемо мати гречки менше. І вона на наступний рік відкатає всі ті зміни ціни, що сьогодні є. Акаунт-менеджерка Олена готувала гречку для своєї родини стабільно раз на тиждень. Та з її різким здорожчанням на початку війни, каже, почала шукати заміну. Ми зараз ячню, ми частіше стали використовувати, вона теж корисніша і для дитячого організму в першу чергу. А от киянка Оксана переконана, замінити гречку неможливо. Я думаю, що гречка універсальний такий продукт, який подобається, яка смачна, і мікроелементів там дуже багато. Та лікар-дієтолог Наталя Самойленко переконує, якщо питання стоїть про користь, гречку легко замінити. Навіть більше, деякі каші можуть бути ще кориснішими. Гречка у нас відноситься до каш безглютенових, тому якщо ми будемо пропонувати замінити з цієї категорії кру, я б на другу позицію після гречки ставила таку кашу, як пшоно. Пшоняна каша не надзвичайно корисна, особливо для людей, що мають серцево-судинні захворювання. Досить цікавий представник – це рис. Не шліфований, містить дуже багато вітамінів групи В, а це здоров'я нервової системи. Наступна безглютенова крупа – це кукурудзяна, вона містить золото, і це дуже корисно для жіночого здоров'я. А от найбільш корисна каша з глютеном, за словами дієтологині, – перловка. Вона містить багато магнію, що заспокоює нервову систему. На другому місці – вівсянка. В ній багато заліза. Третє місце розділяють булгур і пшенична каша, що насичують енергією. А останнє місце – уманки і кускусу. Вони найбільш оброблені і майже не мають нічого корисного. Та Наталя наголошує, що є й групи людей, яким каші протипоказані. Це люди з захворюванням слизової оболонки, ендокринними захворюваннями та діабетом другого типу. Список обмежень досить невеликий, і каші є здоровим продуктом. Він повинен бути, цей продукт, в нашому харчуванні щоденно. І для того, щоб отримувати все необхідне, дуже важливо чергувати різні види каш між собою. А щоб зробити це без ударів по гаманцю, економісти радять запастись крупами. Зараз саме час. Якщо у вас є зайві гроші, напевно, їм варто зробити запас. Тому що однозначно буде дорожчати на 7-10%. Зараз же пшоняна каша обійдеться в середньому за кілограм 48 гривень. Нешліфований рис – 100 гривень. Кукурудзяна крупа – 30 гривень. Перловка – 35. Вівсянка – 40 гривень. Булгур – 90 гривень. Кускус – 85. Тож обирати можна на свій смак і гаманець. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.